30 червня в ефірі «Деталі» у студії Лейла Абасова. І сьогодні розкажемо про таке. Зробив зауваження та отримав кулю. У Новомосковську під час конфлікту місцевий мешканець застрелив 24-річного хлопця. Той помер у лікарні. Сміттєпереробний завод за кредитні гроші, нові податки для підприємців та будівництво об'їзної дороги. У Кривому Розі пройшла сесія міської ради. Які ще питання розглянули? Почути звуки дикої природи, зробити селфі зі страусом та познайомитись із царем звірів. Усе це лише за 40 кілометрів від Дніпра. Деталі продовжують знайомити з місцями для відпочинку на Дніпропетровщині. 3 дні без нових хворих на Дніпропетровщині. Залишається 1087 офіційно підтверджених випадків коронавірусу. Найбільше інфікованих у Дніпрі та Кривому Розі. Із початку епідемії в області померли 23 людини. 913 пацієнтів повністю одужали. Тим часом в Україні загальна кількість хворих на ковід перетнула позначку в 44 тисячі. За останню добу зафіксували 706 випадків. В 21-й лікарні на сьогодні очікують на свій результат 7 пацієнтів. Та отримано вже 215 негативних результатів. Жоден із пацієнтів не підключений до апарату ШВЛ. У Новомосковську застрелили 24-річного чоловіка. У неділю ввечері між ним та 42-річним місцевим жителем стався конфлікт. Останні кілька разів влучив у потерпілого зі стартового пістолета, який переробив під набої. Від отриманих травм чоловік помер у лікарні. Деталі трагедії у Христини Темченко. У неділю Богдан із товаришем прямував до магазину купити масло для машини. Проте зустріч з озброєним знайомим стала для них фатальною. Конфлікт стався ось на цьому місці біля магазину нападника. Стрілянина почалася після звичайного прохання влада сховати пістолет. Це відео знімав Богдан, хлопець у чорній футболці, загиблий Влад. Він намагався заспокоїти противника і уникав пострілів. Ніхто не мог подумати. Подумали, що це просто якийсь пугач. Влад хотів, ну, просто відняти у нього оружие. Та після третьої спроби забрати пістолет, куля влучила у ногу. Після всього цього він ходив вокруг них хвилин 15, знімав їх на відео і говорить: ну що, я ж сказав, що я тебе обоссу. Ну, отак от, чоловік ще з цього насміхався. Куля влучила Владу у стегнову артерію. За 20 хвилин його доставили до місцевої лікарні та перелили близько 2 літрів крові. Однак врятувати життя хлопця не вдалося. Була травмована крупна артерія, підвздошна артерія. Крововтрата була така, що вже ми на операційний стіл його переводили вже після асистолії. Асистолія – це зупинка кровообігу була. Вдалося, як ми кажемо, завести вдалося його і подали його в операційну. Але така була втрата наскільки була велика, що організм не справився. 24-річний хлопець помер на операційному столі. Сильний, хоробрий, а ще дуже добрий. Так про нього говорять близькі. Влад займався боротьбою і боксом. Це відео із спортзалу його друзі зняли напередодні трагедії. Ну, бігі. Бігі. О, собаку вчора притащили. Яку собаку? Колишнього інспектора ДАІ, 42-річного нападника, арештували того самого дня. Незареєстрований стартовий пістолет надіслали на експертизу. Чоловік, який скоїв даний кримінальний злочин, затриманий. Наразі призначено ряд експертиз, серед них і психіатрична експертиза. Це не перший випадок, коли порушник кидався на людей з пістолетом, запалював петарди і легко вступав у конфлікт. Про агресивний та імпульсивний характер говорять його сусіди. Він з петардами стрілявся. Ну, сусіди рядом около нього визивали. Ми тоді часов 12 визивали міліцію. Ну, це ж теж ночі проснулися. Я проснулася, аж дюрнулася. Автомат на очередь. Бах, так, бах, потім хоп-хоп. Та що ж таке? Ну, ночі ж ніхто ж не вийшов потім. А там, вроді, теж, що він этот самий, почав стріляти. Потім визвали тоді міліцію. Із постійними погрозами і переслідуваннями вже декілька років живе колишня дружина затриманого Ольга. Каже, через спробу чоловіка постійно їй нашкодити, тричі змінювала житло. Він мені угрожує, моїм дітям угрожує, він особо опасний для суспільства. І вікна били, з ножиком за нами ганялися,
все там палил нам дома, у него начинается обострение, он бегает с автоматом, с пистолетами, с гранатами. Пані Ольга розповідає, чоловік декілька років був на обліку у психотерапевта і лікував загострення. Зараз його ушпиталили через психічні розлади. Тепер він під охороною поліції. Правоохоронці проводять обшуки його житла. Нападнику загрожує від 7 до 10 років ув'язнення. Христина Темченко, Владислав Смичков. Деталі. У Сурсько-Литовському на залізничному переїзді локомотив протаранив автівку. Водій москвича на великій швидкості їхав на червоне світло і не побачив тепловоз, кажуть у поліції. Машина розбита вщент, але кермувальник не постраждав. Тепер йому загрожує штраф або позбавлення прав від 6 місяців до року. Ну, очевидці, водитель говорить, що неробочий світлофор не працював в даний момент. Не знаю, работал он или нет. Все живы, все здоровы. Наїхав на бордюр і перекинувся у Дніпрі. Водій БМВ з'їжджав з Кайдацького мосту на великій швидкості. Втратив керування і не вписався у поворот. Аварія сталася напередодні ввечері. У салоні автівки було троє дітей. Вони отримали легкі травми. Їх вже виписали з лікарні. За попередньою інформацією, водій іномарки був на підпитку. Усі деталі ДТП з'ясовує поліція. Пожежа на вулиці Севастопольській у Дніпрі. Там посеред ночі спалахнула кімната на 5-му поверсі гуртожитку медичної академії. Із приміщення евакуювали понад 100 студентів. Полум'я загасили за годину. Вогонь пошкодив меблі та домашні речі в одній з кімнат. Ніхто не постраждав. Четверо людей втопились на водоймах Дніпропетровщини за останній тиждень. Троє з них – діти. Найменшому хлопчику – 3 роки. Нещасний випадок стався в селі Олександрівка. Під час прогулянки біля річки батько відволікся та не помітив, як дитина зайшла у воду. Врятувати малюка не вдалося. Надзвичайники попереджають – нещасні випадки здебільшого трапляються на нелегальних пляжах. Так і досі шукають чоловіка, який стрибнув з 30-метрового мосту в Кам'янському. Чоловік 1996 року народження і зник, і не випірнув назовні. Це мешканець Кіровоградської області попередньо. Особовим складом гірничо-рятувального загону було обстежено 3000 метрів квадратних водної поверхні. На жаль, тіло поки що не виявлено. Майже 13 мільйонів євро – кредит на зведення сміттєпереробного заводу та будівництво об'їзної дороги. За це голосували депутати у Кривому Розі під час чергової сесії. Загалом розглянули більш ніж 90 питань. На все витратили понад 2 години. Деталі у наступному сюжеті. Майже 13 мільйонів євро візьмуть у кредит криворізькі депутати, щоб побудувати сміттєпереробний завод. Його планують звести у Металургійному районі. Нам ЄБРР надає 5 мільйонів євро як грантові кошти, тобто це не, ми не повертаємо їх. На даний час, за нашими оцінками, спільно, які були виведені і відпрацьовані з технічними фахівцями ЄБРР, ми очікуємо, що вартість кредиту буде близько 13 мільйонів, там 12,9-13 мільйонів. Також у Кривому Розі ввели додатковий податок для підприємців. Тепер бізнесмени зможуть погоджувати нові легальні місця для паркування та інвестувати в їх благоустрій. Міста, де інфраструктура туристична дуже розвинута, там ставки мають диференційований характер. Тобто на віддалених від центру, чим далі від центру, тим менша ставка збору. Але враховуючи особливість нашого міста, пропонуємо встановити ставку загально для міста 0,015%. А ще депутати ухвалили будівництво об'їзної дороги у 1,5 кілометра. Шлях прокладуть від Гетьманської до вулиці Електроніки, щоб розвантажити проспект Миру. Щоправда, для цього доведеться знести 25 дач. Вже у 10 власників земельних ділянок, яких було оформлено право власності і на земельну ділянку, і на будівлі, які знаходяться, за рахунок коштів соціального партнерства з промисловим підприємством, були вже викуплені ці земельні ділянки. Під час сесії стало зле керівнику департаменту з містобудування та земельних відносин Олександру Бризецькому. Як стало відомо пізніше, у чоловіка зупинилося серце. Реанімувати його не вдалося. На момент смерті чоловіку було 64 роки.
Відмили 450 мільйонів гривень. На Дніпропетровщині викрили центр, який 2 роки переводив гроші через фіктивні фірми. Зловмисники допомагали не сплачувати податки підприємцям у Полтавській, Київській, Харківській та Дніпропетровській областях. Під час обшуків вилучили близько 200 підроблених печаток та штампів та 147 тисяч гривень готівки. На рахунках арештовано 625 тисяч гривень. Слідчі дії тривають. Зловмисники документально оформлювали безтоварні фінансові операції. Потім на рахунки підприємств з ознаками фіктивності перераховувались кошти за нібито придбані товари та послуги від підприємств реального сектору економіки. В подальшому грошові кошти знімалися в банківських установах. За свої послуги зловмисники отримували 12%. Почути звуки дикої природи, зробити селфі зі страусом та познайомитись з царем звірів. Усе це лише за 40 кілометрів від Дніпра. Деталі продовжують шукати принадні місця для відпочинку на Дніпропетровщині. Цього разу наша Людмила Литвиненко побувала у світі диких тварин. Куди вирушати, щоб помилувати звірами? Та скільки коштує таке задоволення? Дивіться далі. Цей могутній лавовий рик ми почуємо за десятки метрів від місця призначення. А поки лише прямуємо до села Хащевищу у Новомосковському районі. Саме там розташований зоопарк, де поруч із травоїдними живуть хижаки. Дістатися туди можна прямою маршруткою з центрального автовокзалу у Дніпрі або з пересадками через Новомосковськ. Ми їдемо на машині. За годину долаємо 40 кілометрів і поринаємо у світ тварин. У зоопарку – олені, горні козли та навіть американські бізони. Страуси інтерв'ю давати відмовилися, а ось сфотографувалися з туристами залюбки. Тутешня гордість – верблюдиха Белла. Раніше тварина працювала у пересувному зоопарку. І колишні господарі кинули її на призволяще. Її на носилках занесли, вона була повністю безпомічна, навіть ми думали, що вже не спасемо. І тим не менше, вона настільки виросла, оклімалась, що ми навіть не чекали. Тоді, коли принесли, її кілограм весила від сили 150-200. Зараз вона весить около тонни. Свою історію тут має кожна тварина. Цього лося на ім'я Тошик разом із сестричкою знайшли ще маленькими. Їхню маму убили браконьєри. Ми їх з місяця викормили молочком, сосочками поїли, різні смісі давали. І от зараз вони у нас вже 5 років, як в зоопарку. Машенька, Маша, іди до бабусі, Маша. А це найвибагливіші вихованці зоопарку – 6-місячні ведмежата. Обожнюють мед, молоко та манну кашу. Окрім спеціального раціону, вимагають для себе чимало уваги. Вони дуже добрі, дуже ласкові, внимательні. Як маленькі дітки вони, точно. Маша трошки з характером. Вона любить, щоб їй все перві було. Поруч із ведмедями тримають левів, тигрів та рисей. Двох каракалів спочатку придбали як домашніх тварин і поселили у квартирі, однак згодом господарі не впоралися з утриманням і привезли тварин сюди. Зараз у зоопарку розширюють територію для хижаків. Попри ремонт, туристів вистачає. Переважно це постійні відвідувачі, які приїжджають з дітьми із Дніпра. Легко дві рази, без проблем. З транспортом нет, все хорошо. Звірі чисті, запаху нет неприятного, який сопутствує зоопарком обычно. Все, ну, приятно, цивільно. Ну, от внук, він з таких. От тут. Тобі подобається, Ваня? Угу. Дуже подобається, так? Угу. Нравиться. Дорослому такий відпочинок у компанії тварин обійдеться у 100 гривень. Дітям – удвічі дешевше – 50. Повністю поринути у дику природу допоможе ліс та річка Самара. Людмила Литвиненко, Андрій Миронюк. Деталі. Перевернула дитину до гори ногами і почала трясти. У Кам'янському звільнили виховательку спецзакладу, де навчаються діти з вадами розумового розвитку. За словами жінки, у такий спосіб вона намагалась заспокоїти півторарічну дівчинку. Перехожі зняли цей момент на телефон і виклали у мережу. У керівництві кажуть, жінка працювала в будинку дитини 4 роки. Раніше такої поведінки за нею не помічали. Про інцидент вже повідомили у поліцію.
мы выяснили, получается, что уже кто-то подал заявление до нас. Нашу заяву еще раз присоединили туда. Скажу вам реакцию полицейских. Они видели, они были в шоке. Мне скинули видео, которое было выкладено в социальных мережах. І ну там не зовсім видно, але сам факт обурює нас дуже, як медичних працівників, як співробітників департаменту. Вона її трясла і ну, вела себе некоректно. 100 ліжок для реанімаційних відділень. За обласні кошти закупили нове обладнання для госпітальних баз. Ліжка з ортопедичними матрасами та можливістю регулювати висоту і положення тіла. Такі вже отримала лікарня Мечникова. Деталі у Юлії Черкаської. При помощи этого пульта мы можем регулировать любое положение пациента в кровати. То есть мы можем его посадить. Вот так. Старша медсестра Юлія Васильівна демонструє роботу нових ліжок. Вона працює з важкими пацієнтами в реанімації політравми. Сюди потрапляють бійці зі сходу та потерпілі в аваріях. Каже, відтепер опікуватись хворими стане зручніше. Среднему и младшему персоналу тяжело кормить больных. Всегда приходится подкладывать под больного подушку, пеленку. От этого неудобно ни медперсоналу. Также дискомфортно себя чувствуют пацієнти. Нові ліжка мають ортопедичний матрац, а поручні за необхідності складаються. Це дозволить хірургу працювати з пацієнтом просто на місці. Мы получили 8 новых функциональных кроватей. Современная кровать многофункциональна, она позволяет и пациенту в более удобном положении находиться, и медицинским работникам, и врачам нам тоже более удобно работать на этих кроватях с пациентами. Предыдущие кровати у нас уже устарели и в моральном, и в техническом смысле. У лікарні Мечникова 6 реанімаційних відділень. Вони розраховані на 60 пацієнтів. Новими сучасними ліжками обладнають увесь медзаклад. Тільки за останні двоє суток в лікарню Мечникова поступило більше 50 пацієнтів з інсультами. Це тяжкі хворі, яким необхідна висококласна медицинська допомога. І особливо важливо, щоб були сучасні кровати, апаратура, которая позволяет им не только выжить, а и выздороветь. Загалом за обласні кошти закупили сотню реанімаційних ліжок. Їх розподілять між лікарнями регіону. Це буде і лікарня в Кривому Розі, і Павлоград, Нікополь, Першотравенськ, Кам'янськ. Разом вся ця закупка нам вартувала десь 9 мільйонів гривень. Новими ліжками обладнають передусім госпітальні бази, де лікують пацієнтів із COVID-19. Обласні чиновники кажуть, так готуються до другої хвилі коронавірусу. Юлія Черкаська, Віталій Правдюк. Деталі. Івано-Франківщина – один із регіонів, де кількість підтверджених випадків коронавірусу найбільша. Від початку пандемії ковід там діагностували майже 2400 пацієнтів. 45% одужали. Що допомагає долати хворобу та в яких умовах працюють медики – дивіться далі. За лічені дні кількість хворих на коронавірусну інфекцію в палатах Центральної лікарні Івано-Франківська збільшилася майже втричі. Ми, мабуть, що чи не одна з лікарень, яка через себе пропустила найбільше пацієнтів з ковідом. Лікарі переконані, лише дотримання карантинних заходів дозволить запобігти поширенню інфекції, а також зменшить показники госпіталізації хворих. В основному це людина сама повинна відповідати за своє здоров'я і думати, чи вона вийшла в масочці, чи вона в рукавичках, чи вона обробила антисептиком руки. І це при тому, що інші хвороби, як то кажуть, не йдуть на карантин. Інсульти, інфаркти, тому змушені були відділати окремі приймальні для таких пацієнтів, окремі відділення і окремі відділення інтенсивної терапії. Протистояти пандемії в Україні медикам допомагає фонд Ріната Ахметова. Експрес-тести, засоби захисту і сучасне медичне обладнання уже передано державним лікарням. Тим, хто безпосередньо працює з хворими на коронавірус, фонд дарує спеціальний одяг. Дуже дякую. Костюми іменні, бо зшиті за спецзамовленням та індивідуальними мірками. Виглядає досить гарно, враховуючи, що ми постійно ходимо в засобах індивідуального захисту, наші костюми зношуються постійно, тому для нас це так необхідно. Тижнем раніше в межах проєкту «Боротьба з COVID-19 в Україні», який є частиною великої програми Ріната Ахметов «Порятунок життів», у центральну лікарню Івано-Франківська доставили апарат штучної вентиляції легень.
За ці дві доби у нас поламалося 4 ШВЛи. Ми їх інтенсивно стали ремонтувати. Вдячні фонду Ріната Ахметова, що буквально нам подарували ШВЛи, який дуже став корисний і пригоді на сьогоднішній день. Фонд передає українським медзакладам у 6 областях 32 апарати ШВЛ. Це найбільша партія такого обладнання, яке потрапило до країни від початку карантину. Фонд Ріната Ахметова вже, як і майже як і медики, четвертий місяць поспіль стоїть на варті і допомозі нашим медичним працівникам в їх роботі по рятуванню наших життів. Лікарі кажуть, з початком пандемії їхнє життя докорінно змінилося. Як і всі, вони сподіваються якнайшвидше повернутися до нормального життя. Мрія одна, щоб закінчилося це все, щоб перейти в нормальний режим роботи, щоб не просинатися вночі, не думати, як там мої пацієнти. Наталія Луба, Юлія Покідіна, Наталя Фармус, Тарас Іванків. Деталі. У Дніпрі впродовж тижня подорожчали курятина, картопля та макарони. Останні піднялись в ціні найбільше – на 7%. Натомість знизила вартість яєць, цукру, свинини, гречки, олії та молока. Ціна хлібу не змінилась. Такі результати моніторингу супермаркетів нашого міста. Його провели журналісти інформагентства «Моздніпр». Їх вже восьмеро. На озері в парку Глобу оселилось сімейство лисок. Днями на світ з'явилось шестеро малят. Ташенята схожі на курчата, а дорослі особини – на ворон із білими цятками на лобі. Чому пернаті обрали для життя штучне озеро в парку і чому спеціалісти вважають, що люди наражають їх на небезпеку, розкаже Айміна Арнаут. Я слышала, що вони називають тут простонароді водна куриця. Курка, що плаває. Так Ольга називає пташку, яка вивела потомство на озері. Жінка розповідає, під час прогулянки парком побачила 6 маленьких лисок. Дуже забавно, вони виглядають як цуплята, але не плавають. Тобто папа, мама і кілька діток, вони дуже забавні, пищать, сміло плавають за батьками. Тим часом батьки пірнають у воду в пошуках поживи. Так вони вигодовують пташенят протягом перших тижнів життя. Адже добувати їжу самостійно малеча поки не здатна. Цих пташенят разом із друзями вже погодував і Данило. Хлопець каже, лиски не боязкі. У нас був хлібчик, ми їх покормили. Мілі птички. Ми загуглили, посмотрели, да, це були лиски. Те, що лиски оселились у штучній водоймі, дивно, каже орнітолог Олександр Пономаренко. Фахівець пояснює, птахи здебільшого харчуються очеретом, рдестом, водоростями, а також водними комахами. А у цьому озері такого різноманіття немає. Водойма у парку Глоби не є дуже підходящою. Чому? Тому що там немає заростей очерету, це повітряно-водної вищої рослинності, а також немає заростей зануреної водної рослинності, різноманітних рдестів, уруті і так далі. Тому з цієї точки зору це не зовсім звичайна ситуація. Якщо ці птахи оселилися в парку, отже їм тут комфортно, кажуть спеціалісти. Ймовірно, вони мають чим поживитися в озері, тому закликають відвідувачів хлібом лисок не годувати. Бо випічка викликає бродіння у кишечнику птахів, і від цього маленькі лиски можуть померти. Айміна Арнаут, Євген Шпак. Деталі. А у нас це всі новини у випуску. Більше інформації на сайті 34.ua. До зустрічі в ефірі.